Сьогодні, дівчата, їх хлоп'ята. Ранок ранковий. Я не виспана ніфіга. Да, зайка? Да, трохи є. Трохи є. Коля з'їздив зранку по своїм ділам, потім каже: ой, бігом збирайся, в мене є для тебе сюрприз. Я кажу, звісно. А я ж така прошарена, дівчатки і мальчики, що я, ну, знаєте, якось... Коля знає, що мені подобається, що мені не подобається. Якщо якийсь сюрприз зранку, тим паче він каже: хватай полотенце, поїдемо на річку. І це неправда. Я знаю, що це неправда. Ось. І що? І дивлюся річик себе так якось странно веде. І вчора Даша... Що ти свій півголови знімаєш? Висиш в камеру. Цілий день не дзвонила. Хоча знаю, що Коля вже уїжджає. Ось. І мене це ще вчора закралося якесь таке дивне сумнення. Акуратно. Ось. І сьогодні оце Коля зранку: давай хватай полотенце, туди-сюди, рушнички. Будемо їхати на цей, на той. Зараз вирубимо. Ой-ой, акуратно. Обережно. Я кажу, я поняла, що їде Даша. І зранку їй дзвоню. А вона раз і трубку взяла. Зазвичай вона ще мені сказала, що вона вихідна сьогодні. Ось. І зазвичай, коли вона вихідна, вона спить. А це вона зразу трубку взяла, я зразу якось у мене така чуйка. Я ж кажу, ще плюс річик, отакий дьорганий з самого ранку. От кажу, так? Песики. Песики придатні. А, вони дуже, у них дуже гарна чуйка. Він, звичайно, раз ранку, коли отак жарко, він оце так пожере і ляже, а це він гасає. І туди, і сюди, і де щось почув, вибігає з хати, опять забігає. Вибігає, як наче когось чекає. Кажу, я зразу догадалася, що це дитина приїхала. Все ж таки вона вирішила приїхати та мене підтримати. Ось. А, да, та й мене ж привезти. Та й тебе ж привезти, так. Да. Коротше, так, їдемо зараз за дитиною, бо приїхала вона знов в Умань. А там немає з чим добратися додому. Ну, так, да, або чекати. Або чекати, там фіг знає скільки, непонятно, чи цей, чи той. Ну, коротше, оце їдемо зараз по трасі вже зраночку. Куди? За дитинкою. Вони на поворотник і пішли. А, і цей на поворотник? Так. Да. А я не бачила, що він там вімкнувся. Коротше, їдемо, все. Ось такі у нас приключення. Я ж кажу, у мене ще зірно сумніння вчора закралося. Ти, блін, даєш. Так, да, ну я так, знаєте... Не, неможливо зробити кінцюні сюрприз. От неможливо. Ото все треба продумати. Бо в мене логічне мислення. Так, треба все зарані. Можна було б, звісно, ти Даша мене предупредила, я б мог би сам поїхати, не буде тьквіць. Да, поїхати би зразу її, як вона б тільки приїхала, зразу б її зустрів. Ну, Даша хотіла всім сюрприз, мабуть, зробити. Ну, коротше. Да. А я ще й потім, я вже коли догадалась, вже коли Коля сказав, це бере полотенце, поїдемо на пляж зранку, прямо ранку. Я зразу така точно передзвоню Даші. Кажу, а де ти? Ой, каже, я з Рітою біжу на цей, на ринок, скупитися там треба, а тобі щось треба? Я говорю, да-да-да, а Ріта, говорю, де, рядом? А ні, вона з Кукошею там пішла, Кукоша це собачка. Пішла трошки вперед. Я говорю, понятно, все я зрозуміла. Я чогось думала, тільки, у мене було чуть-чуть по-іншому. Я думала, що він мене забере з дому, десь повезе, а далі в цей час швидко додому забіжить. Я чогось так думала. Ось. То ви вияснили, що за неї їхати треба. А Коля, я кажу, ну ладно, взяли б ми оці рушники. Ну їхали б по трасі, куди б ти мені сказав? Я б зразу б догадалась. Куди? Ну на ставок же ж цей. Так? Да? Да. На куди? На ставок. В Умані, що там? А, блін, ну конечно. Коротше, вообще, понятно. Шифратори з них ніякі, одним словом. Все, дівчатка і хлоп'ятка, їде, бо жарко, вікна закриті, машина гудить, ось, буде погано чутно. В общем, такі у нас сьогодні приключення. Я заспана, киця. Ну, киця нормально? Та больміє. Більш-менш. Погано ми дуже спали. Ось. Жарко було дуже. Жарко, вентилятор да. Включав. Да, потім да, виключав, да. Замерз, потім опять включав, опять жарко. Короче, так, да, ночка така була, знаєте, переживательна якась. Ну, же ж
ж это, эти ж, блин, рашисты опять. А, да, массовый обстрел. Ну, с ночи почалось. Да. Шахеди, зранку ракети. Да, бабахи були зранку, да. Так що, блин, козлам этим не спиться. Да. Тому все, дівчатка і хлоп'ятка, будемо їхати, потім вам покажу все. Наверное. Нет, скажи, я просто не понимаю, как это так. Залез в одну сторону, а появилась мама. Запрыгнув сюди. Як я только вийшла, запрыгнув сюди і сразу туди, і сразу він поняв. Я кажу, що він ще зранку знав. Глазатунь, виходи, вилазь. Скажи, ні, Босі, не пойду. Ща, подожди. Скажи, не пойду, Босі. Нет. Колбасу не можна. Бося, не пойду. Колбасу не можна. Річа. Що? Тьоті козітка тьостає. Що? Скажи, я більше не піду. Тут у глаза заплакані. Хто там? Що там таке? Скажи, подушка одела я. І все остальное тепер можна? Тепер опять кровать можна? Все можно теперь, да? Все, выпускай! Дай закроем, чтоб сюда не залазило. Вот так. Ну что, вторая порция. Закрой, бегом. Опа! Боника! Няня! Она не поняла. Не? Опа! Здравствуйте! О, а теперь поняла, он на жопе шерстка поднялась. Ай, аккуратно, Ричи замяла. Ой, аккуратно. А теперь поняла. Ой. Мам, они не заскучились, по-моему. Соскучилась. Конечно, скажи. Ты что, опять кровати, опять подушки. Ура, скажи. Опять всякие вкусняшки. Ура, да? Скажи, мы... Ой. Ой, мама приехал. Маманька приехал, да? Ричмонд. Куда ты это почухал? Вот все, маманька приехал. Ты что? Подбежал. Да пытался пройти Боня его. Здравствуйте! Они, по-моему, уже не соскучились. Да, соскучились. Тебя не было всего лишь 20 дней. Что ты хочешь? Это второй раз. Что это? Вы шутишь, что не? Всем привет и всем пока. Смотри размеры этого рюкзака. Все будет добре. Больше я не пить. Да, собаки на месте? Да. А давно у нас это открыто? Колбаса. Гусеница. Иди, будем обниматься, цемкаться. Не надо мне снимать. Чего? Добре, ти справишся, ти мене сильна. До тебе що там, курочки, собачки, Даша приїхала, молодець. Підтримує, все буде добре. Ну, не плачу. Я вже заплачу від того, що мама плаче. Давай.
Давай. Ну, пока-пока. Спасибо, что приехала. Молодец, ты принимаешь мамку. Да. Да, чтобы она... Хорошей дороги. Спасибо. Хорошей дороги. Мне этот, не... Что-то хотела сказать, забыла. Усім доброго раночку. Що? Перший раночок я сама. Ну, сама як з Дашою, звісно. Що можна сказати? Мені важко. Дуже-дуже важко, якщо чесно. Вчора наплакалася. Та так добре наплакалася. Так ось сіньку засипала в цей. Ну, не засипала. Ой, вже треба виключати. Залила спеціальну сіньку для акваріуму. Бо щось вода мені не подобається, вона мутніє. Чого вона мутніє, непонятно. Ось. То позасипала цю сіньку, допустила свіженької водички. Ось, хай вона трохи попрацює. Що, у нас вночі прийшов дощ, такий добрий дощ. Я проснулася. Що саме цікаве, я проснулася трішки раніше, ніж почався дощ. І виявилося, вже Коля зранку дзвонив, виявилося, що вони в той час зупинялися на заправці. Ну, там таке. Ось, і він не спав, думав про мене, і я проснулася. Бачите, як буває ще таке. А потім не могла довго заснути, і потім почався дощик. Я згадала, що Даша з вечора стирала. От побігла, познімала ці, ну, постільне бельо вона стирала. Таке. Потім заснула вже. І сьогодні проснулася, ось така у нас погода. Такий у нас вітерець, я вже встала, сама все зробила, відкрила хату. Ну все, коротше, те, що робив раніше Коля. Сама все зробила, курей накормила, сходила вже, включила всі воду, ну, там, щоб набиралися в бочки. Яйця у курей зібрала, таке, бачите, наварила собацям їстеньки. Зараз включать світло, то треба буде їх накормити. Ой, у нас зараз вимкнення світла, це, звісно, да. У нас по 4 часа нема світла, по 4 години. Це так погано, холодильник просто не справляється. Морозилка ще як морозилка. Ось холодильник, звісно, да. Так, ну що, перший ранок. Перший ранок. Не знаю, що й сказати. Що вообще його робити, в яку степ його податися. Таке состояние, конечно, вся пипухша. Встала сьогодні, блін, очі такі запухші. Ну, вчора ж наплакалася. Ну, не хочеш плакати, воно... Л'ються ці сльози, нічого зробити не можеш. Ну, да. Важкувасто, я привикла, що разом спимо, разом просинаємось. Утрічком він мене буде і каже, зайка, йди каву зробив. Сьогодні встала, ніхто мені каву не зробив. Пішла сама собі зробила. Важко, важко, дівчатка, важко. Нічого. Я ось звикну трохи, як прийду до тями, та буду вам вже знімати якісь більш-менш відео, бо зараз, якщо чесно, якось... І не знаю, що сказати. Даже начебто, знаєте, як так ото руки трусяться якось. Очі на мокрому місці, коротше. Так що так. От такі у нас справи. Такі у нас справи, такі у нас діла. Зараз дадуть світло, спробую змонтувати відео, бо вчора я змонтувала відео, поки воно грузилося на ютубчик, світ відімкнули. І що? І вийшло, що прийшлось мені догружати його вже коли включили світло. Це було чи 9 годин вечора, чи щось таке. Коротше, ввечері вийшло відео. Ось. Буду зараз сама навчатися всім цим технологіям, через телефон викладати щось, щось десь через цей, через той. Нічого. Ми жінки
такі сильні. Ми зі всім, з усіма, з усім справимось. І всьому, чому треба, навчимось. І все, що треба, самі зробимо. Так що так, нічого страшного. О, вімкнули світло, бачите? Річійок потік, значить, вімкнули світло. Все, гайда кормить песиків. Няня, їстеньки вже хочеш? Пішли, я тобі наварила. Ця теж дуринда бігає, не може понять, де папа. Скажи, де наш папа? Нема, десь він дівся. Десь він дівся, ходжу з самого ранку, шукаю, не можу знайти. Машина на місці, а папи нема. Речі таке. В общем, всім доброго ранку, всім чудового дня. Хай буде мир. Хай буде все у всіх добре.